Справжній Майдан розгортається в Росії, але не там, де його очікували. Постійно придушуючи мітинги в Москві, влада Путіна сьогодні не знає, що ж робити з Хабаровськом, де вже третій місяць не вщухають протести проти затримання опозиційного Кремлю губернатора Сергія Фургала. Цими вихідними Путін вперше застосував силу проти людей, але протестувальники достойно відповіли та не збираються відступати. Подробиці за мить. Далекий схід Росії, місто Хабаровськ. 93 дні поспіль тут тривають протести проти звільнення з посади й арешту губернатора краю. 10 жовтня антиурядовий протест у Хабаровську вперше розганяють умонівці. З тисячі протестувальників затримано близько 40 людей. Серед них двоє журналістів. Розганяти акцію почали після того, як у Хабаровську запахло Майданом. І протестувальники почали зводити намети під будівлею краєвого уряду. Спочатку поліція погрожувала застосувати силу, якщо намети не приберуть. А вже за кілька хвилин, не дочекавшись виконання вимог, з будівлі вийшли бійці і почали затримання. Мітингувальники, яких затримали, згодом розказали про знущання з боку ОМОНу. Стоя в угол на колені, з бинтами нас не били, нас просто зажали руками і скрутили. А от мітинг 19 вересня місцева влада хотіла зупинити у незвичний спосіб, влаштувавши концерт до 250-річчя від народження Бетховена, хоч народився композитор у грудні. Музика лунала звідусіль, проте це не завадило учасникам акції складувати свої гасла. Путін старий чорт! Випінали чорт! Протести у Хабаровську розпочалися 9 липня після арешту губернатора краю Сергія Фургала за звинувачення в організації вбивств і замахів на підприємців у 2004 та 2005 роках. Фургал – член партії ЛДПР Володимира Жириновського, багато років був депутатом Держдуми. А у 2018 році переміг на губернаторських виборах представника «Єдиної Росії» В'ячеслава Шпорта. Арешт Фургала пов'язують із голосуванням щодо поправок до Конституції, які дозволили Путіну бути президентом ще 2 терміни. Явка на голосування у Хабаровському краї була однією із найгіршим по всій країні. З технічної точки зору, ці люди нічого не добились. Поки. 80 днів. 80 днів безпрецедентна річ. Виходять, мітингують, не вернули ні Фургала, не убрали Дегтярева, но Дальний Восток, Хабаровский край, никогда не будет прежним. Просто кто бы мог предположить, что из ареста губернатора такое произойдет? На місце Фургала тимчасовим виконувачем обов'язків губернатора Москва призначила Михайла Дегтярева. Товарищ, есть для вас работа, очень ответственная работа, очень важная и, конечно, очень нужная стране, имею в виду регион, который я хочу предложить вам возглавить. Хабаровский край. Уважаемый Владимир Владимирович, я готов. Благодарю вас за доверие, оказанное мне. Я готов немедленно вылететь в Хабаровский край. Він, як і його попередник, є членом партії ЛДПР. У Росії прославився своїми одіозними ініціативами. У Держдумі він запропонував заборонити американський долар у Росії, повернути гімн «Боже, царя храни» і додати Донбас до російської карти. У Путіна мнение, Дегтярев, лети работай до сентября 2021 года. В указі так і написано. До вступления в должность избранного губернатора. Російські загальнодержавні канали не розповідають про антиурядові акції протесту на Далекому Сході. А місцевим журналістам просто заборонили висвітлювати протести на підтримку Сергія Фургала. Компанія оказувалась давлення, в тому числі силовиків, на конкретних наших сотрудників, тобто їх визивали. За словами колишньої журналістки регіонального державного хабаровського телеканалу «Губернія», працівникам холдингу погрожували звільненням. Далі сотрудники прийшли в понеділок на роботу. От руководства поступила такая информация, что если мы покажем это в эфире, то все вот 200 человек, которые работают сейчас на губернии, пойдут на улицу, потому что это будет просто наш последний прямой эфир.